Доброго дня. Хочемо розказати вам свою історію. 24 лютого ми всі прокинулись від того, що на дворі дуже сильно щось бахкає. Спочатку ми думали, що то хтось стукає в ворота або просто хтось прийшов нас пограбувати. Всі підірвались, побігли на двір подивитись, що там. Було тихо, а потім через 20 хвилин вже побачили, як над хатою літають ракети. Стало дуже сильно страшно за своє життя і за життя своїх рідних. Спочатку ховалися в підвалах, ховалися, щоб захиститися від небезпеки. Згодом я дізналася про вагітність. І з чоловіком ми подумали, що найбезпечніший варіант – це їхати до міста Києва. Тому що по селу їхали рашисти, стріляли з автоматів по вікнах людей, їздили по присадибних ділянках своїми танками і просто лякали мирних жителів. Наші рідні залишилися в своєму рідному селі, а ми з чоловіком зібрали речі та пробували тікати. Спочатку було дуже важко виїхати, так як були зірвані всі мости, всі під'їзди до міста Києва, так як недалеко від нашого села, де границя з Білорусією, де центральна траса за 7 кілометрів, і рашисти їхали також через наше село. До війни ми працювали з чоловіком в місті Чернігові, я за освітою медик, чоловік за освітою взагалі штурман кораблів. Але так як у нас на даний момент не було куди влаштуватися на цю роботу, то він працював в Чернігові не за спеціальністю. Приїхавши до міста Києва, я собі знайшла роботу, навіть будучи вагітною, працювала на м'ясі, піднімала ящики по 20 кілограмів, тому що виходу іншого не було, потрібно було хоч якось виживати. Чоловік знайшов роботу на доставці питної води. Звісно, також було дуже страшно, тому що тут також літали ракети, були постійні обстріли. Деякі ночі ми проводили в підвалах, бомбосховищах, деякі ночі проводили в будинку, який ми знімаємо. На даний момент проживаємо ми у людей, які нас прихистили, скажімо так, здають нам тут з чоловіком невеличку кімнату. Тут я народила вже донечку, яка народилася недоношеною на 38-му тижні вагітності. Довго спочатку лежала в лікарні, нас не виписували, донька лежала під апаратом, потім нас нарешті виписали і ми опинилися вдома. Дякувати Богу, всі живі, здорові. Хочемо отримати матеріальну допомогу яку-небудь, хоч тому, що від інших організацій ми її не отримували. Ні від яких, тільки як переселенці отримали по 2 тисячі. Потім нашу область чомусь виключили із переліку зони бойових дій. І на даний момент грошової допомоги ніякої ми не отримуємо, крім 860 гривень на дитину. Будемо дуже вдячні, якщо знайдеться добра людина, яка нам допоможе, щоб купити дитині хоча б якісь речі найнеобхідніші. Дуже дякую.